Телеканал КРТ представляє всім привіт! Я Руслан Коцаба, і сьогодні, буквально зараз, я вам підсумую найцікавіші новини дня. Отже, люссо. Провалило випробування пандемії коронавірусу. Так вважає генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй. Про це Антоніо Гут'єреш заявив, виступаючи на засіданні Ради безпеки ООН. Він вважає, що ефективно боротися з захворюванням не виходить через нестачу глобальної підго підготовленості, взаємодії, тобто нестачу взаємодії, нестачу єдності і нестачу солідарності країн. Генцек зауважив, що вірус вже вбив понад Більше, майже мільйон людей по всьому світу вразив понад 30 мільйонів. Воно то звучить жахливо, однак насправді один мільйон загиблих з майже семи мільярдів землян такоє. Приблизно такі самі показники дає і щорічний сезонний грип. Щороку 3 5 мільйонів людей. Хвороба проходить дуже тяжко, ну а приблизно 700 тисяч відходять у кращі світи. У Міністерстві охорони здоров'я відрапортували, що в Україні 25 вересня зафіксовано вже 191 тисяча випадків коронавірусної хвороби COVID-19, а приріст нових випадків за добу більше 3,5 тисяч. Рекорд за рекордом. Як це кажуть? Біда одна не приходить, і мушу вам зізнатися, що. Вчора моя дружина отримала підтверджений тест. Тобто, в мене в сім'ї теж двоє хворих на коронавірус. І коли вам там говорять, знаєте, зараз можна казати покажіть мені хворого на коронавірус, я вже маю коронавірус хворих вдома. У мене старша донька і дружина. Вже підтверджені на ковід. Молодша, правда, собі скаче, вона дуже сумує від того, що вона не може вийти навіть з хати, щоб собі чіпси купити. Але коротенько, так на майбутнє, я скажу, може комусь знадобиться. Перше, температура невеличка 37,5, 37,7. Потім на наступний день температура зчезає і е, просто п'єш воду і більше нічого. Температура зчезає, натомість е, починає. Першити в горлі, сухі з горлі. Ну і, звісно, перша і одна з основних ознак це втрата нюху і смаку. Таким чином, моя дружина зрозуміла, що вона хвора, донька старша теж. В неї тим більше в школі карантин, бо тому що її однокласниця захворіла на ковід. Одним словом, суть не в тому, хто кого заразив. Справді, що пандемія, вона як виліковується? Поки немає е, різних е, ліків, а не знають, як її лікувати, то це все надія на імунітет. Можливо, воно і добре, що, скажімо, дружина і донька захворіли саме зараз, коли імунітет у всіх у піку форми, тобто немає ще сезонних вірусів, які понижуть імунітет, е, там, різних простуд немає, багато вітамінів і тому подібне. Можливо, це і добре. Врешті-решті я навів приклад з власної родини. Ковід це не вирок. Ковід це є грип, який дає ускладнення, на відміну від SARS, це другий тип вірусу, який б'є в по дітях і по, по малих дітях. Це б'є переважно по старшовіковій групі 85, або ж людей, яких є серйозні, хронічні або навіть смертельні захворювання. Тоді він дійсно добиває. Але бачите, температура. Це не, не означає, що там треба тонни ліків купувати, е, тисячі доларів витрачати на лікування, е, дивитися на заплакані там, очі твоїх родичів, які приходять е, по телефону чи по скайпу з тобою прощаються. Ні, це не вирок. Це просто сезонне захворювання грипом, яке може спричинити пневмонію. Або е, підкреслити якесь уже смертельне захворювання, яке в людині може бути. Раз не ковідом єдиним, цікаве дослідження провели активісти в рамках міжнародного проєкту Метасап. Це коли з поверхні в столичному метрополітені, тут в Києві, вони зібрали зразки бактерій, так звані змиви. І що ж ви думаєте? Більшу частину зразків ідентифікувати не вдалося. Оті зі скоби брали змісь, з якими найчастіше контактують пасажири підземки, сидінь, з цих сидін, кнопок автоматів для продажу квитків. І коли спеціалісти, мікробіологи роздивилися цей зібраний матеріал, вони раптом зрозуміли, що таких фрагментів мікрооргізів ніхто ніколи не бачив. Відповідно, і ніколи їх не досліджував, в тому числі їхній вплив на здоров'я і навіть на життя. Отже, ніхто вам про це толком не розкаже, надія знову ж таки на себе, щоб мити треба руки і сподіватися на Бога і на власний імунітет. До речі, хто вірить теорії змови, а як не пригадати от е, ті біолабораторії Сполучених Штатів Америки? Адже визнали, що правда, це якби не державні, а комерційні біолобораторії. Лаб... Лаб... Їх е, е, гоздеп визнав, що в нас їх є в Україні цілих 15. Це не біда. В нас кожна фармакологічна компанія тестує на нас, тобто на білих рабах. Зараз ми вже перетворилися в країну третього світу, де людина добровільно підписує угоду, а тестування у всіх цих лабораторіях відбувається виключно добровільне. Вона підписує угоду, що на ній будуть випробувати або ліки, або сировудку, або тому подібне. Ну, це проблема, фінансова проблема, яка це держава довела частину населення до такого зубожіння, що вони погоджуються бути в якості піддослідних там, кроликів, шимпанзе чи макак. Бо тому, що для капіталістів, тим більше великі прибутки фармацевтичної промисловості, вони, вони підрахували, що для чого їм утримати лабораторії з, з шимпанзе чи з гранутанами, коли для цього є демократична, європейська, самостійна, соборна, українська незалежна держава. Я все думав, до речі, як вони, де вони тестують оці свої ноу-хау? Ти бачиш, все зараз стає зрозумілим. Наприклад, от то, що ми говорили у метро. Ну, якщо вірити в теорію змови, то саме у метро може бути дуже зручний плацдарм для подібних біоекспериментів. А чому б і ні? Тим більше ми, українці, самі деколи до того добровільно надаємося. Просто не вірите, що ми настільки унікальні, що без стороннього впливу в нашу метро саме так розвелися нікому невідомі бацили. І тим часом новина на світовій арені Міністерство Міністерстві зовнішніх справ Китаю заявили про визнання президентом Білорусі Олександра Лукашенка. бурхливі овації. нагадаю, що легітимним батьком не визнають Сполучені Штати Америки, країни Євросоюзу. Ну і звичайно ж. За аналогією з країною Союзу і Америкою Україна теж не визнає. Більше того, мені здається, що в Україні скоро введуть кримінальну відповідальність для тих, хто визнає Лукашенка чинним президентом. В самій Білорусі, схоже, планують рішуче і остаточно придушити протести. На сайті їхнього Міністерства внутрішніх справ навіть з'явилося повідомлення, що прості законослухняні люди масово звертаються зі скаргами на учасників акції протесту і закликають міліції до активних дій. Там таки на сайті, я сьогодні це слухав аудіо це. Вони розмістили власне оцих кілька записів телефонних розмов. Так ось, люди в розмові з копами начебто просять нарешті стріляти по змагарях не бойовими, а навіть бойовими кулями. Я, як пацифіст, я миролюбець, я противник військового вирішення політичних та економічних проблем, але. Що це сказати, кожна держава, видно, має наступити на свої граблі, навіть якщо це граблі малесники і стоять посередині дороги. І повертаємося до новин з України. Ось скажіть, чим, на вашу думку, має займатися керівник податкової інспекції? Ви не гадайте. Ось вам історія. Свіжесенька сьогоднішня. Начальник Тернопільської обласної державної податкової інспекції і його син, ну, звісно, керівник успішного підприємства. Чомусь так сталося, що завжди у всіх таких начальників державної служби дуже успішні теща, мама, діти, як бізнесмени. Так от, обоє вони, батько і син, вимагали у чоловіка, невідомо, скажімо так, чоловіка Н, 40 тисяч доларів то взагалі, це був якийсь неіснуючий борг. Вони сказали, що він їх щось там вкрав, обіцяли великі проблеми, в разі, якщо гроші він не принесе, а він ще й приніс мічені гроші. Тепер батько з сином років так на 5, на 7, можуть поїхати в командіровочку, як -то кажуть, в міста не столь віддалені. Звісно ж, обидва зловмисники затримані. А на Дніпропетровщині. Скрутили сьогодні молодиків, які підірвали банкомат. Фантазія. І відповідно поцупили з нього вже спаковані касети з грошима. Щоправда, копи вели цю банду і ще не пролунав вибух, вони тут, як тут, і скрутили з цих чотирьох чоловіків. Значить, наших копів, пригадуєте, як там хтось там. На поруки брав, а пригадує, якщо там такий чувак, який автобус заручниками захопив, потім прийшов здавати, каже: Альо, де ви? Я здаюся, а там вони спізнилися, бронетранспортер. Ну, пригадуєте цю всю комедію. І ми знаємо, що Міністерство внутрішніх справ воно, воно надзвичайно має яскраву фантазію. Вона такі комедії вигадує регулярно. Ну, зрештою, сьогодні піймали цих е, нагадує, це було троє жителів Сум і мешканець Кам'янського району. Навіть таке було цікаво, що під час переслідування злоумисники, е, нібито чинили опір і навіть протаранили службовий автомобіль корду. Ну, звісно, що спецпризначенці змушені були застосувати табельну зброю, заблокували автомобіль. Одним словом, екшен. Ну, під час огляду цього авто, це було Опель Омега, е, оперативники вилучили такі викрадені касети з банкомата, касети з грошима близько мільйон гривень. Так собі, для чотирьох чоловік поділити, ну, побухати можна тиждень. І на сам кінець, друзі, новина, яку я вам маю, теоретично мала би додати вам оптимізму, такого в Україні поки що уявити, сподіваюся, неможливо. І це може добріти оптиміст, що ми, будь-якому, є лідери там по корупції, по мінімальній заробітній платі, мінімальній пенсії. У нас немає соціального пакету, у нас найвищий рівень криміналітету. Але при тому всьому... Таке, як вам розкажу, в Україні, сподіваюся, неможливе. Отже, у В'єтнамі вилучили 324 тисячі використаних презервативів, які призначалися для продажу під вилідом нових. Використані нові. Вдумайтеся, місцеві копи затримали жінку, яка готувала, так би мовити, ці. Е Гумові вибори першої необхідності для продажу. Звісно, що ту жінку заарештували. І от правоохоронці конфіскували усю цю продукцію вагою у світу 360 кілограмів. Він ще більше 360 кілограмів, здається, 364. І жінка, яка готувала цей, скажімо так, незвичний товар для повторного продажу, вже дає свідчення поліції. Виявляється, вона їх прала, полоскала, сушила. І відновлювала за допомогою, ну, формою відновлювали за допомогою фалоімітатора. І все це, звісно, в антисанітарних умовах. За кожен кілограм презервативів, які вдумайтеся, вона отримувала 17 центів. Кілограм презерватив 17 центів. Тож ви собі увіть, людинки, скільки і якої роботи непростий хліб, правда, заробляє жінка. От скільки їй доводилося цій жінці. Робити, переполукати тих презервативів, щоб заробити долар в день. Так що радійте, в нас ще є шанси, і дуже добре, що в нас не є ще така скрута, як у В'єтнамі, що нас ще, сподіваюся, не продають вживані презервативи. І я нагадую на завершення це вже дійсно завершення. КРТ заблокували, забравши ліцензію. Але ми є ще в Ютубі, в Телеграмі, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Всюди ми маємо свої матеріали. Сподіваюся, об'єктивні, правдиві, критичні до влади і неупереджені. Запрошую всіх наших колишніх гостей сюди, поки ще в нас тут є зал, можемо тут подискутувати. Я думаю, глядачам це буде ще цікавіше. Звісно, це буде безкоштовно, так було це раніше. Ну, а вас, глядачі, ми уклінно просимо. Отак, благаємо. Шановні. Підпишіться, будь ласка, на нас в соціальних мережах. Вам це буквально тако оп! Рух одним пальчиком, а для нас це, повірте, надзвичайна приємність і бажання працювати далі. В таких випадках що можна побажати на завершення? Звісно, миру. Миру, тому що всі ці життєві приємності, вони є приємні тільки тоді, коли вони здобуваються нами у мирних умовах. Все інше тоді не... Не, не в задоволення. Так, от, миру, щастя, здоров'я, кохання і удачі. Сподіваюся, зустрінемося з вами вже на початку тижня, в понеділок. Буде пленарний тиждень, і повірте, депутати вже нам додадуть багато новин, тому що цікавих для вас. А ми працюємо для вас до понеділка.